цьому році Бойською міською радою було виділено 500 тисяч гривень екологічних коштів для придбання двох насосних агрегатів, які будуть розташовані на КНС-5 та на очисних спорудах. Даний насосний агрегат потужністю 45 кВт замінить на КНС-5 насосний агрегат, який був потужністю 55 кВт. Другий насосний агрегат буде встановлений на очисних спорудах. Потужність його 30 кВт. Перед цим був встановлений насос 37 кВт. Економія в 7 кВт.